Кому заважають дерева, полювання з ризиком та вінничани-олімпійці. Про це розкажемо вже за мить. Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Віта». Чим заважали молоді саджанці вінничанину? 700 вільних вакансій на ринку праці Вінниці. Найзатребуваніші – робітничі спеціальності. У Вінниці розпочали реконструкцію Майдану Небесної Сотні. В одному із дворів на вулиці Келицькій порізали крони молодих дерев. Вони ще навіть не встигли прижитись, адже висадили їх лише всередині жовтня. У скоєному місцеві жителі підозрюють сусіда. Чому чоловік так вчинив із саджанцями, дізнавалась Оксана Святенко. Замість молодих дерев – самі штурпаки, а поряд на землі – їхні крони. Так обрізали нещодавно висаджені липи в одному з дворів на Келицькій. Місцеві жителі бідкаються, як можна було так познущатись над деревами. Це може обрізати тільки фахівець, якщо потрібно. Все. Так, як я знаю, 2-3 роки не можна обрізати. Це я знаю за фруктові дерева, щоб воно вкорінилося. У скоєному люди підозрюють сусідів. Кажуть, таке вже не вперше. Я проти, щоб обрізали дерева. Наоборот, треба їх сажати, щоб дихати кислородом, киснем дихати. І все, вона бере і обрізає, уніщожає, там уніщожила, тут уніщожає. Чоловік із першого поверху того, що доклав руки до обрізки дерев, не заперечує. Каже, переживає, щоб липи не затуляли йому вікна. Хай ростуть в ширину, висоту мені не потрібно. А для що вони мені висоту? У мене перший етаж, тут всі вікна, мені не треба, щоб вони заслонялися. Але своїми діями чоловік просто знищив дерева, кажуть фахівці, адже їх висадили лише 3 тижні тому, тож вони не встигли прижитись. Вони повинні обрізатися тільки тоді, коли вже будуть явні ознаки, що вони прижилися, що вони вже дали якийсь ріст, і після того проводиться тільки омолоджування і формувальна обрізка. Тобто це обрізаються гілки, які не можуть аж ніяк бути там 5 см і грубше. Це можуть бути маленькі гілочки, які, можливо, десь чи обсохли, чи обмерзли. За озеленення вінницьких дворів взялися за дорученням міського голови Сергія Моргунова. На зміну старим аварійним деревам висаджують молоді липи, клени та каштани. Із 1000 запланованих уже посадили близько 800. Така ситуація у нас перша, ми шоковані цим випадком. Нас навпаки, люди дякують за висадку, вони самі їх доглядають, самі за ними спостерігають, щоб ніхто ні в якому разі їх не пошкодив. І я думаю, що це неприпустимо, таке поводження. За даним фактом, управляюча компанія, що обслуговує будинок, звернулась до поліції. Тепер вона вирішуватиме, яке покарання понесе винний. Оксана Святенко, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Про розвиток медичних закладів та покращення надання послуг у них сьогодні говорили на засіданні госпітальної ради. У межах реформи Вінниця війшла до найбільшого госпітального округу в області – Північного. А це майже 1 мільйон мешканців. Нам необхідно досить збалансовано відпрацювати всю ситуацію щодо надання медичних послуг населенню. І саме головне, знаєте, оптимізація, от є модне, будемо так казати, слово оптимізація, але це не просто скорочення, а щоб дійсно оптимізація відбувалася належним чином з точки зору якості самої послуги. І щоб не було, як кажуть, дублювання тих чи інших функцій. Я розумію, що такі питання треба вирішувати в комплексі, і в тому числі з розвитком інфраструктури в регіоні, і дорожньої інфраструктури, тому що це теж важливе питання, як можуть люди з одного населеного пункту добратися до лікарні в іншому населеному пункті, наприклад. Але це, знаєте, це достатньо така непроста дорога, але, як кажуть, дорогою сіліть ідущі. Представники госпітальної ради приїхали до Вінниці, аби детальніше ознайомитись з 4 лікувальними закладами міста, що надаватимуть спеціалізовану та екстрену медичну допомогу у межах Північного госпітального округу. А це клінічна лікарня №1, центр матері та дитини, лікарня швидкої допомоги та кардіоцентр. Ми до цього об'їздили 12 районів, подивилися, які заклади є на районі, і вислухали
пропозиції власників, тобто об'єднаних територіальних громад, як вони бачать свої заклади в майбутньому госпітальному окрузі. Ми визначаємо розвиток закладів, які входять до клінічного госпітального окружу, на найближчі 3-5 років. Тобто це зараз відбувається консультативна така зустріч. Половина українців вже підписали декларації зі своїми лікарями, а зарплати цих медиків зросли у 2-3 рази, повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час наради з представниками Мінздоров'я та Національної служби здоров'я. Згідно з даними відомств, кількість підписаних декларацій сягнула 21 мільйона. Глава уряду розповів, наступного року відбудуться нові етапи реформування медицини. Зокрема, в проєкті держбюджету на 2019 рік уряд виділив 2 мільярди гривень на модернізацію екстреної медицини, 1 мільярд на безкоштовну діагностику, стільки ж на фінансування програми «Доступні ліки». Загалом кошторис охорони здоров'я у наступному році становитиме понад 92 мільярди гривень. Наступний крок – це питання досліджень, аналізів, УЗІ, рентгенів і так далі. Люди приходять в лікарню, їм за все це потрібно платити. Ми зламаємо цю систему і з 1 липня розпочне працювати нова система. Єдина є обов'язкова умова, щоб не займатися самолікуванням, а треба прийти до свого сімейного лікаря, з яким є декларація, порадитись, що потрібно зробити, які дослідження, він випише направлення, йдеш у лікарню, і в лікарні тобі все зроблять. І саме за тебе держава знову-таки заплатить, і з цієї платні і лікар отримує вже підвищену заробітну плату. А у Верховній Раді України сьогодні розглядали резонансну справу. Народні депутати проголосували за створення тимчасової слідчої комісії для розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів. Комісію із 18 членів очолить позафракційний депутат Борис Береза. Нагадаємо, замах на активістку було здійснено 31 липня. Нападник очікував жертву біля під'їзду і плеснув на неї концентрованою сірчаною кислотою. 4 листопада від отриманих опіків Катерина Гандзюк померла. Її справу відразу перекваліфікували на умисне вбивство. Вперше в міському центрі зайнятості провели ярмарок вакансій та послуг. На захід запросили тих, хто в пошуках роботи та тих, кому потрібні працівники. За статистикою, із 10 тисяч громадян, які звернулись до центру, майже 7 тисяч працевлаштували. Скільки людей відвідали захід та які кадри нині затребувані – дивіться в наступному сюжеті. Їх сотні і всі вони шукають роботу. Вінничани прийшли до міського центру зайнятості в день проведення ярмарку вакансій з надією саме тут знайти бажану посаду з гідною оплатою. По оплаті, в основному, хочуть мінімалку платити, а роботи багато, то я сюди прийшов знайти роботу. Там, де попит, там і пропозиція. 15 підприємств міста підготували для вінничан свій перелік затребуваних вакансій, а їх понад 700. Здебільшого робітничі професії. Так, прикладом, електричні системи набирають людей у зв'язку з розширенням підприємства. Пропонують, крім гідної оплати, ще й соцпакет. Шукаємо ми зараз робочих на підприємство. Це в'язальники схемних жгутів, шнурів та кабелів. Робота зовсім не тяжка, ми навчаємо наших працівників. Ось перший місяць наші працівники отримують згідно законодавства 75% від окладу, відповідно зарплата трошки менша, але отримавши розряд, здавши тест відповідно, зарплата підвищується. Одне з відділень пошти пропонує вакансії вантажника із зарплатнею в понад 7 тисяч гривень. Зараз на даний момент ми шукаємо фахівців укладання пакування, це вантажники. Робота в нас позмінно, працюємо на вулиці Якова Шепеля, 1, це старе місто район. Оплата праці по година йде, 41 гривня 40 копійок година, 9-часовий робочий день. Якщо ж бажана вакансія поки зайнята, безробітні заповнюють анкету на випадок звільнення омріяного місця. Бажано, щоб не була пов'язана з фізичною працею, бо вже напрацювався, хочеться більше якоїсь розумової діяльності. І бажано не на дворі, а в офісі.
Вже понад місяць у міському центрі зайнятості працює сектор рекрутингу. Тут кваліфіковані фахівці ведуть якісний підбір персоналу, працюючи із сайтами та аналізуючи резюме. Перед тим, як людину направити до нашого роботодавця, ми спочатку з ним спілкуємося, чи дійсно йому потрібна ця робота, чи дійсно він підходить вимогам роботодавця, а потім вже надсилаємо резюме або домовляємося про співбесіду. Більше того, на ярмарку вакансій можна було визначити, яка робота вам підходить, пройшовши тест. Так, прикладом, пожежний рятувальник, а нині мама в декреті Віта, як виявляється, має задатки до кардинально іншої професії. Це такі професії, як на сьогоднішній день актуальні, да, це перукар, це манікюрник, тобто людина створює образ і орієнтується на клієнта, да, тобто це клієнтоорієнтовані спілкування з людьми, вона дізнається особливості людини і відповідно створює образ безпосередньо для клієнта. І якщо бажаної професії люди на ярмарку не знайшли, центр зайнятості допоможе перекваліфікуватись. Є більше ніж 70 професій, на які ми можемо перенавчатися. І сьогодні взагалі на цій ярмарці вакансій шукачі роботи можуть отримати інформацію про ці професії, на які можемо безкоштовно навчати за рахунок служби зайнятості. Для студентів на ярмарку провели лекцію із безпеки навчання та працевлаштування за кордоном. Загалом же такий масштабний захід в центрі організували вперше. Сподіваються, більшість тих, хто прийшов, таки знайдуть собі роботу. Роботу до душі. Ірина Дідух, Олександр Фертюк, новини, телеканал Віта. Нове життя театральної. У Вінниці розпочали реконструкцію Майдану Небесної Сотні. До кінця року проїжджу частину вулиці Театральної розширять приблизно на 1 метр. Все для того, аби усунути затори і збільшити територію біля зупинки громадського транспорту. Наразі з частини Майдану зняли плитку та розкопали траншеї, щоб прокласти комунікації, які знадобляться під час комплексної реконструкції території. Також цьогоріч на площі замінять опори контактної мережі з сучасним освітленням. З початку року на Вінниччині вдруге мисливець отримує поранення на полюванні. День відкритих дверей у Донну. Звідки взявся скелет у шафі? Вінницькі акробати привезли бронзу з юнацької олімпіади. Полювання – це не тільки розвага, хобі, а й небезпека. Недотримання правил поводження зі зброєю може призвести до важких наслідків. Подібний випадок трапився на Вінниччині. 4 листопада до лікарні звернувся 49-річний житель Теплицького району з вогнепальним пораненням стегна. Пошкодження потерпілий отримав, перебуваючи на полюванні із товаришем. Після вистрілу по дичині кілька дробин відрикошетили від дерева та травмували чоловіка. На даний час порушена кримінальна справа, проводиться досудове розслідування і далі буде слідчим органам надано кваліфікацію кожному з учасників цієї події. З початку року на Вінниччині це вже другий випадок поранення під час полювання. Правоохоронці кажуть, основною умовою безпечного поводження з мисливською зброєю є знання та чітке виконання правил її експлуатації. Перед кожним полюванням мисливці повинні пройти інструктаж, який проводять власники або доглядачі мисливських угідь. Під час цього інструктажу їх зосереджують їхню увагу на особливо на правилах безпечного поводження зі зброєю. І правила полювання. Їм робиться відповідна відмітка в мисливських карточках, що їм тими проведений інструктаж, після чого під наглядом власників мисливських угідь відбувається вже безпосередньо саме полювання. Держпродспоживслужба отримала попередні результати досліджень овець, яких повернули з Туреччини та зараз утримують поблизу Тульчина. Аналізи свідчать, що небезпечних хвороб, таких як ящур, віспа, блутанг, не виявлено. У 4 тварин захворювання на інфекційний епідедеміт баранів. Відповідно до вимог, ці тварини підлягають здачі на забій. А в господарстві мають провести комплекс із оздоровлення. Втім, на сьогодні із 300 овець, яких тримали на кордоні, понад півсотні померли від голодного виснаження. Інших відгодовують. Згодом тварин оселять на екофермі під Одесою.
Хімсклади з непридатними пестицидами на Вінниччині почали маркувати спеціальними знаками безпеки. Це спадок колишніх колгоспів. Впродовж 2007-2017 років із них вивозили небезпечні хімікати на утилізацію, а те, що залишилось, інвентаризували та перезатарили. Проте місця збереження непридатних пестицидів все ще залишаються небезпечними. Відтак прийняли рішення промаркувати їх спеціальними знаками. Такі заходи Вінниччина проводить першою в Україні. У 2018 році за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища виготовлені знаки безпеки для місць видалення тимчасового складування непридатних засобів захисту хімічних рослин. На території Вінницької області у нас є таких 115 складів, де на сьогоднішній момент всі ці непридатні хімічні засоби рослин перезатарені, обліковані і чекають свого часу для вивезення на утилізацію. Знаки виготовлені із полімер піщаної вторсировини, тому вони не стануть здобиччю шукачів металів. Наразі їх виготовлено 115 для хімскладів та 3 для Джуринського отрутомогильника, на що витратили близько 46 тисяч гривень. Це вагомий крок для убезпечення населення від негативного впливу хімічних речовин, кажуть у профільному департаменті. Наступним буде утилізація. Ми звернулись до Міністерства екології для того, щоб нам дало чітко роз'яснення, чи є зараз на теренах України якась фірма чи люба організація, яка може це зробити. Якщо ні, то тоді ми будемо мати право об'являти міжнародний тендер. І ті компанії, які зараз в світі є по утилізації, ми знаємо, що це і німці, і французи, і поляки. Тому що в 2010-2012 роках ми вивозили то, що ми з Вінницької області вивозили, ми вивозили в Польщу на утилізацію. В Донецькому національному університеті провели День відкритих дверей. Аби зацікавити випускників вінницьких шкіл, влаштували одночасно декілька тематичних локацій. Факультети презентували свої здобутки. Правозахисники демонстрували експертно-криміналістичні навики. Біологи знайомили із своїми піддослідними, а ось шалені хіміки розгорнули лабораторію. Для батьків також провели лекцію зі вступної кампанії. Детальніше розкаже Ірина Корж. Скалат Едік, щур Піночет та людина з нутрощами назовні. Така весела компанія зустрічає гостей Донецького національного університету. Так випускникам шкіл студенти різних факультетів рекламують свою спеціальність. Микита Бондар – людина анатомічний атлас. Каже, екологія завжди цікавила більше, ніж інші науки. Біологія як-то ближче до душі, ніж всякі програмки. І всякі вичислення. Літаючі таргани, велетенські равлики та десятки рідкісних комах – усі вони об'єкти наукових експериментів. Зокрема, піддослідний щурик допомагає студентам біологічного визначити, шкідлива їжа чи корисна. Сухарики і просто овочі, то він, не задумуючись, вибирає овочі. Тварини розуміють, що яка їжа корисніша, і, напевно, на рівні інстинктів вибирають те, що корисне для їхнього організму. А поки одні експериментують із вогнем, сухим льодом та рідким азотом, інші беруть відбитки пальців. Ми вивчаємо багато дисциплін. Однією з дисциплін є криміналістика. Ось наразі ми демонструємо деякі навички, які ми набули під час проходження цього курсу. Влад мріє працювати у правоохоронних органах та ловити злочинців. Хлопець – один із тих студентів, які приїхали разом із Вишом до Вінниці. Сьогодні відзначають четвертий день народження. 14-го року ми приїхали в Вінницю. 10 осіб, які на м'яких лапах пробували подільську землю. Сьогодні 4 роки пройшло, і наша команда нараховує 7 тисяч. Це наші студенти, аспіранти, докторанти, викладачі, співробітники, адміністрація. І я мушу сказати, що ми не просто витримали, ми приречені були на успіх, бо це поєднання донецького характеру і вінницької поміркованості. Сьогодні Дону імені Стуса – перший виш у рейтингу міста та входить до топ-10 українських університетів. Опанувати тільки одну спеціальність, мабуть, замало сьогодні, щоб стати успішним, конкурентоздатним. Тому, крім основної спеціальності, ми пропонуємо багато різних таких додаткових форм для того, щоб наші
студенти здобули не тільки інформацію, а навички з якихось міждисциплінарних курсів. Наразі в Стосівському універі навчають на політологів, археологів, лінгвістів, журналістів, психологів, економістів та юристів. Підібрати майбутній фах своїм чадам прийшли із півсотні батьків-абітурієнтів. Мамам і таткам провели лікбез зі вступної кампанії та ЗНО. Ірина Курж, Дмитро Гіделянов, новини, телеканал «Віта». Бронзу на літніх юнацьких олімпійських іграх у Буенос-Айресі здобули вінницькі акробати – 15-річна Дарина Плахотнюк та 18-річний Олександр Мадей. Спортсмени виступили у парі. Змагання проходили з 6 по 18 жовтня. Наші Дарина та Олександр вже вдома і знову поринули у тренування. Адже вже незабаром поїдуть на чемпіонат України, а згодом і на Кубок світу. Втім, час для нашої знімальної групи таки знайшли. Бронза на Олімпіаді в Буенос-Айресі серед юнаків. Її здобули вінницькі акробати, 15-річна Дарина Плахотнюк та 18-річний Олександр Мадей. Серед суперників вінничан були представники з понад десятка країн світу – Ізраїлю, Болгарії, Білорусі, Великобританії, Африки. Була рада, але трошки, правда, розстроїлась, але все ж добре, що хоч бронзу отримала. Атлетів оцінювали за трьома критеріями. Враховувалась техніка виконання вправи, її складність та артистизм. Щоб потрапити до фіналу, акробати мали продемонструвати динаміку, статику та комбіновану композицію. Вся суть статики, то, що, в нашому виді спорту, то, що балансувати і відчувати друг друга максимально. У парі Дарина та Олександр працюють уже 8 років. Дівчина ще школярка, її партнер – студент педагогічного університету. Навчається на факультеті фізичного виховання. Смак до перемоги олімпійці відчували не раз. Вони – багаторазові чемпіони України та міжнародних турнірів. Радий результату своїх підопічних і тренер Юрій Голяк. Каже, виклались на всі 100, оскільки до Олімпіади готувалися ретельно. З травня до вересня – по 2 тренування на день. Дуже задоволений, бо то є третє місце на Олімпіаді. Не можна сказати, що я не задоволений. Я думаю, що і діти також задоволені, бо це є перша Олімпіада по акробатиці. В березні цього року Україна завоювала ліцензію на юніорські Олімпійські ігри. І спортивна акробатика, як дисципліна, вперше увійшла до переліку олімпійських. Тож наші герої знову поринули у тренувальний процес. 8 листопада вони їдуть на чемпіонат України до Львову. І мріють про золото, але вже на Олімпіаді для дорослих. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це була остання інформація на сьогодні. Гарного вам вечора та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода, а я вам кажу до побачення і до завтра.